ну таке, бля. Туда не так вали, ми в посадку йдемо, там пішком буде. Куди? За наших дітей ми б'ємося, за наших українців всіх, за нашу націю, як би сказати. Бо те, що робить Росія, це на даний момент, я вважаю, що це і з геноцидом українців. І українців нема другого виходу, як тільки перемога в цій війні. Тому і б'ємося до кінця. Слава Україні! Я ворон на связи. Їх не бачу, не бачу, я понял. Там один карандаш, один. Ти зверху? Шкіпер, шкіпер, я ворон, прийом. Знову ж таки, вони намагаються взяти в кільце, але це не означає, що в них все виходить. То якщо, ну, в нас, я ще раз повторююсь, дякуючи Залужному, толковому командуючому, нам всім повезло. У нас всім все добре. І я сплю спокійно, знаю, що, що мене не забили. В оточення я не зайду. Перепрошую. Ворон на зв'язку. Старих запасів. Що? У мене сьогодні 9 днів, як померла ця спічка. Так що, нічого хорошого не чуєш. І нічого не знаєш. Ніхто бросили нас. Ні води, нічого нету. От, набираю воду. Видите? Щоб помити посуду, помитися хоча б. Ну, тут. Мам, бросай. Ясно. Так, как что? Не знаешь. Что? Давай. Вони в самому місці, да, залітають, в принципі, можуть літати.